Що приготували для учнів розробники 6 класу з математики? Рівень складається із понад 300 завдань у 33 тематичних розділах і призначений для школярів 11-12 років. Завдання створені у відповідності до програми Міністерства освіти і науки України та міжнародних стандартів. Ігрова форма та інтерактивність уроків – обов'язкова особливість навчання із Learning.ua. Не став виключенням і цей рівень. У курсі наявні уроки для поглибленого вивчення предмета та уроки створені виключно за міжнародними стандартами. Шостий клас з математики – це ще один крок, який наближує учня до вивчення алгебри та геометрії. Початкові розділи курсу поглиблюють і узагальнюють знання учнів щодо роботи з числами, множення та ділення. Широко представлені завдання з вивчення степеня числа і кратності. Розділ «Десяткові дроби» пропонує уроки із запису десяткових дробів, перетворення мішаного числа чи звичайного дробу у десятковий, сортування, округлення, порівняння тощо. Два окремих розділи присвячені основним діям із десятковими дробами. Зокрема, розділи «Сума і різниця десяткових дробів» та «Множимо і ділимо десяткові дроби» представлені цікавими завданнями з перетворення одиниці виміру, складання прикладів, розв'язання рівнянь, швидкого множення та дій у стовпчик. Так само докладно розроблений розділ «Дріб та мішані числа», наповнений завданнями на перетворення, порівняння, сортування і дії з мішаними числами. Окремі розділи, виділені на додавання і віднімання звичайних дробів, множення звичайних дробів і ділення. Завдання, присвячені раціональним числам і діям із ними, складають розділи «Числа» та «Дії з раціональними числами». Мішані дії з числами, оцінка та округлення, робота з буквенними виразами, рівняннями та системою координат також представлені в окремих розділах і дають учням нове підґрунтя для подальшого вивчення алгебри. Розділ «Відсоток» узагальнює і поглиблює отримані раніше знання з цієї теми, зокрема в уроках, які демонструють учню застосування відсотків у житті. Характерна особливість рівня – його прикладна можливість. Завдання в розділах «Вимірювання», «Гроші», «Час» та «Прикладна математика» допомагають учням усвідомити тісний взаємозв'язок математики і повсякденних дій і націлені на те, щоб дитина могла застосувати свої знання в житті. У розділах «Двовимірні фігури», «Симетрія та рух», «Об'ємні фігури» та «Геометричні дії» запропоновані завдання з геометрії. Як і в попередньому курсі, наявні задачі на ймовірності і розділи, присвячені вивченню функцій і графіків. Об'ємні розділи пропонують учням уроки зі статистики і завдання для засвоєння властивостей математичних дій і дробів. У цілому, рівень математики для 6 класу вимагатиме від учнів багато праці. Але жодний урок не примусить їх нудьгувати чи сумніватися у власних силах. Адже Learning.ua – це територія навчання із задоволенням. Країна, в якій учні дружать зі знаннями. Завітайте до нас і переконайтеся в цьому самі!